Наше місто задихається у смітті. Це факт. Якщо поруч зі своїми домівками сміляни прибирають та не смітять, то у невеличких скверах або зелених зонах весь час виникають цілі сміттєзвалища. Першим об'єктом акції «Сміле чисте місто» було визначено сквер у мікрорайоні Богдана Хмельницького, напроти церкви, саме там, де розпочинається бульвар. Акція «Сміле чисте місто» стартує, розпочинає свою діяльність цього невеличкого скверу. Це мікрорайон Богдана напроти церкви, воно церква. Завширки тут метрів 50 і отак от метрів 100. Цей сквер просто потрібно прибрати. Ми звертаємося до всіх громадських організацій, до небайдужих смілян, просто до тих людей, які живуть в цьому мікрорайоні. Давайте це зробимо ми з вами, хто їх не ми. Першим підприємством, яке відгукнулось на заклик депутатів, став НВП ДАК «Електропром». Директор підприємства Василь Давиденко разом з нами оцінив обсяг робіт та запевнив, що готові заохотити фінансово ініціативних смілян, які візьмуться прибрати сквер від сміття. Науково-виробниче підприємство ДАК «Електропром» проявляє фінансову ініціативу і приєднується до акції «Чисте місто». І хто наведе тут порядок і чистоту в цьому сквері, ДАК «Електропром» виділяє для цього кошти. І ми заодно побачимо, безробітним смілянським потрібні кошти чи не потрібні. Акція «Сміле чисте місто» діятиме так. Якщо ви маєте бажання попрацювати для власного заробітку та зробити «Смілу» чистішою, телефонуйте за номером 40115. Це редакція телекомпанії «Сміле ТВ». Обговорюємо технічні деталі та виконуємо прибирання визначеної території міста. По закінченню гарантовано отримуєте гроші. Депутати обласної та міської ради виступили з ініціативою. Місцеві підприємці і підприємства цю ініціативу акції «Сміле чисте місто» підтримали. Ми, телекомпанія «Сміле ТВ», зі свого боку виступаємо публічним гарантом. А саме, ті люди, які приберуть цей сквер, безумовно зафіксуються на фото і відео, отримують від нас 1000 гривень. Просто прибрати сквер і отримати гроші. Чом би ні? Сміляни, давайте це будемо робити разом. Телефонуйте за номером на екрані 40115. Звісно, у робочий час. Зробимо наше місто чистіше.